Максимально дві носом. І ще. Це не максимально. Максимально вдих носом. І ще, і ще, і ще, і ще. Довдихни. Ні, не видихай. Ох, мягко, сонечко, молодець. Максимальний вдих носом. Максимальний вдих носом. Ще раз. Ще раз. Вдих. Давимо на мене. Не видихаємо, вдих. Затримали дихання, давимо. Видих розслаблення. Знову вдих. Давимо. Видих розслаблення. Розслабляю видиха. Вдихнула. Так.
ставиш. Видих розслаблений. Навчись розслаблятися, розслаб повністю. Ще раз. Вдихнемо. Давиш. Давай, давай. Видих розслаблений. Не боїшся, не відірвуться твої очі. Це, ну, за цю спину борюся. Давай. Дивись. Видих розслаблений. Вдихнула. Давай. На мене було. Давай, вдихнула. Давай. Видих, розслабилися. Розслабся максимально. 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 Що ти кажеш? Я не можу.